Нехай народні депутати теж воюють. Це вимога, описана у петиції на сайті президента. Йдеться про те, що мобілізовувати треба справедливо, не роблячи винятки для чиновників чи бізнесменів. Аргументи у людей такі. Відповідно до Конституції, захист незалежності і територіальної цілісності держави є обов'язком усіх громадян України. Проте народні обранці – це виняток, і не всім він подобається. Опитані нами громадяни кажуть, в час війни чоловіки повинні бути в рівних умовах. Що повинні ви взяти всіх на фронт, не тільки наших тих молодих солдатів, бідні діти йдуть 20 років і гинуть. Я думаю, що ті люди, які давали клятву на служіння українському народу, в першу чергу повинні про це думати. Мобілізувати можна, питання хто, тож не, якщо їх мобілізують, це не означає, що вони всі будуть на нулі. Працювати можна, обласна рада теж депутати працюють. Правильно, є, які працюють, які приїжджають на сесію. У нас багато депутатів в Тернопільській обласній раді, які і воюють, і на сесію приїжджають. Треба міняти закони такі, щоб були равні закони були. Не знаю, як правильно сказати, ну равні для кожного один. Для кожного громадянина. Так. Наприклад, як в Ізраїлі, вони за 3 дні мобілізували 300 тисяч чоловік. І там не дивлячись, там з влади чи не з влади. Тоді як інші вагаються, чи буде користь із нардепів на фронті, і чи потраплять вони саме на нуль. Тому радять, краще нехай народні депутати ефективніше виконують свою роботу тут. Ну, хай щось приймають закони, щоб нам краще жилось, а толку з них буде. Вони так в окопи не підуть. А от самі народні обранці пояснюють, кожний має бути ефективним на своєму місці. Щоправда, спілкувалися ми лише з декількома. І ті запевняють, поки триває війна, вони теж не байдикують. Мають місію не менш важливу – дбати про добробут, приймати і змінювати закони, знаходити рішення зі складних ситуацій. Всі органи влади повинні працювати. Кожен виконувати свої функції, в тому числі і Верховна Рада. І якщо навіть триває війна, є ряд законів, які повинні бути прийняті. Верховна Рада прийняла дуже багато законів, які були необхідні для того, щоб і ефективно, щоб змінити державні механізми і працювали ефективно на Збройні Сили, і економіка, і вся держава загалом. Волевиявлення народу – це основний, якби, є важливий аспект в цьому прийнятті рішення. Але народу треба пояснювати, що, допустимо, якщо ми зараз тримаємо закони євроінтеграційні для того, аби Україну підготувати до вступу в Євросоюз, то якщо не буде депутатів, хто це буде робити? На сьогодні ще я рахую, що ця петиція недоречна, вона виглядає, мені здається, кострубато. Звичайно, люди сьогодні хотіли би і хотіли би бачити, щоб всі служили. А я вибачаю, а хто тоді буде, хто буде на місцях виконувати роботу? А от чи готові народні депутати служити, пояснюють так. Я думаю, що, звичайно, готові. Я особисто, якщо буде така потреба, і мені буде дозволяти моє здоров'я, мій стан здоров'я, відповідно, тому що ми маємо розуміти, є різні депутати різного віку і так далі. От, звичайно, що я піду служити без ніяких вагань захищати свою країну. От, але чи це доречно, я скажу, що ні. Мене фронт абсолютно не лякає взагалі. Але лякає, що буде з країною, коли не буде дійсно єдиного законодавчого органу. Оце буде біда. Кожна гілка влади, яка зараз є, вона повинна максимально ефективно виконувати свою функцію під час війни. А ось що каже Конституція. На сьогодні нардепи не підлягають призову на військову службу. Це прописано у Законі України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку у статті 23 частині 1. Тобто призвати народних депутатів, відповідно до закону, неможливо. Можливо їх призвати в тому випадку, якщо б вони здали свій мандат і проявили бажання йти служити, тоді можуть призвати. В інших випадках вони навіть за своєю згодою призвані на військову службу не можуть бути. Тобто бути військовим і народним депутатом одночасно неможливо. Обранці ж, на відміну від інших верств населення, мають підставу для відстрочки. Проте ті, за власним бажанням, таки можуть нести службу. Наприклад, візьмемо батька, в якого є 3 дітей. Він може йти служити на утриманні, але там за місцем своєї реєстрації. Але вже от народні депутати України або депутати Автономної Республіки Крим, так як в законі пишеться чітко, вони йти так не можуть.
Проте мова тільки про народних депутатів. Натомість для чиновників обласних чи місцевих рад діє закон про бронювання на 6 місяців.